Отже, Максиме, доброго дня вам. Чи чуєте ви нас? Так, доброго дня і вам. Чую вас добре. Що можете сказати про затриманого, про підозрюваного Ігоря Гуменюка? Сказав вже міністр його ім'я і прізвище, тому нема сенсу не називати. Власне, сказав нам командир батальйону, що вів себе він на бойових позиціях правильно і добре, і був взагалі активним. Що ви можете сказати про свого, не знаю, колегу тепер? Побратима, чи як ви його тепер називаєте? Я добре чув, що казав комбат, і можу підтвердити його слова 100%, тому що я був з ним на передових позиціях. Він дійсно адекватно вивав на обстріли, тобто коли треба, він ховався від обстрілу, а коли, не так би мовити, обстріли були, як би вам це правильно пояснити, що можна вести спостереження, не ховаючись, він вивів спостереження. Це було в селищі Піски. Дійсно, він був дисциплінованим бійцем. І зараз про нього не як про підозрюваного, а про як бійця. І розумієте, те, що і правда те, що він написав рапорт на звільнення, це теж правда, але він далі залишається нашим бійцем, і певна міра це якось честь батальйону, яку він певний час в цих же селищих Пісках він підтримував. Він доводив, що він не хоче там ховатися, десь перебувати, чи він хоче бути на передовій. Ага. І цей рапорт на звільнення, який він написав, саме була причина тому, що наш батальйон вивели з Пісків, а потім з Авдіївки, відповідно, згідно політики президента, ми будемо займати довгу лінію оборони. А Ігор, він хотів бути далі на передовій. Відповідно, він, перебуваючи у відпустці, написав за рапорт на звільнення. Тобто це все є правда. Но я знов таки прошу вас, як журналістів і інших, не забувати про презумпцію невинуватості. Поки суд не доведе, що він винний, якби не можна заявляти, що він кинув гранату. Він, ну, висловлена йому підозра. Це вже слідство повинно довести, що він кинув гранату, що він там брав участь і так далі, що дійсно в нього була ця граната, а можливо це був взрив пакет. Якби це ж треба розібратися, що там взірвалося. Максиме, а взагалі, як ви думаєте, і чи у вас це можливо, чи хтось бійців міг вивезти гранату, іншу зброю із зони бойових дій, з ваших, з батальйону «Січ»? Це взагалі реально? Ну, дивіться, я також скажу, я не все видячи око Бога, щоб бачити все. Але в нас зброя – це строгої звітності, тобто автомати, пістолет, боєприпаси, в тому числі гранати. В нас також на балансі є інші види озброєння, і за кожний патрон ми звітуємося, розумієте? Тобто ті боєкомплект, який нам видавав главк, це навряд чи можна вивезти. Інше питання, а чи не можна зараз купити зброю в Києві? Ви мені скажіть, зараз гранати як продаються? Як гарячі пиріжки чи ще як гранати? Максиме, а скажіть, тобто гранати, які вам видають, вони теж на вас записані? В кожної ж є номер? Тобто вони записані за вами... не особисто, але вони на строгій звітності. Ви розумієте, що боєприпас – це строга звітність. І ну за це потім несе відповідальність, якщо вона десь зникла, чи не була використана, розумієте? Я вас запитаю, що не обов'язково зараз комусь вивозити з зони АТО щось. Вже можна це, знаєте, я не цікавлюся, але наскільки я дивлюся по ситуації, таку гранату можна купити і в Києві, розумієте? Тобто навіть не обов'язково йому треба було вивозити гранати. Максиме, ще одне уточнення щодо цього рапорту. Тобто рапорт на звільнення він писав, а він був підписаний, цей рапорт, командиром батальйону? А згідно трудового кодексу він має вийти з відпустки, наскільки я пам'ятаю. Він так як чесна людина, просто сказав, що я віддав багато часу батальйону, десь ми в чомусь зійшлися, в чомусь не зійшлися, я хочу звільнятися, щоб не була ця бюрократична тяганина, щоб ми один одному, так мовити, він батальйон і батальйон йому не мішали, я у відпустці напишу рапорт на звільнення, і ви будете бачити, що я, якби, після відпустки, щоб потім випадково в ротацію, знаєте, розумієте, не посилали, щоб
щоб почався зразу після відпустки, почався процес звільнення. Максим, не маємо багато часу. Два коротких уточнення. Перше, давай. Як ви думаєте, взагалі він міг вчинити таке? Тобто кинути гранату просто в людей, в представників? В людей він не міг кинути гранату. Можливо, в емоційний стан, якщо це був Ігор, можливо, його спровокував кинути якусь гранату, но не в людей. Він кидав, мабуть, в інший суб'єкт, скажімо так. Угу. Тобто представники Національної гвардії – це інший суб'єкт? Міг? Ні, вони правильно. Причому тут представник Національної гвардії? Граната летіла куди? Угу. Ну, куди граната летіла? Ну, летіла в представників Ні, вона летіла в Верховну Раду. Угу. Тобто влучав будинок, мається на увазі? Я думаю, знаючи Ігоря, якщо все-таки хтось на нього вплинув, чи не знаю, чи якось психологічно на нього вплинув, він все одно не міг кинути гранату в людей. Він, скоріше всього, кидав гранату в об'єкт, який стояв перед ним. В даному випадку це Верховна Рада. Угу. Зрозуміло. І останнє уточнення, чи говорив він щось про партію «Свобода», чи вважав себе членом партії «Свобода», чи буде розмова про це? Я вам повторюся, згідно законодавства, ми не можемо бути партійними. Прихильниками як громадянина ми можемо бути різних партій, в тому числі і «Свободи», і партії «Солідарність». Тобто тут немає причин. Я розумію, не було розмови про «Свободу». Він вважав себе націоналістом. Добре, гаразд, дякую.